Хочу подякувати мешканцям міста, які підтримали мою кандидатуру, які підтримали команду прем'єр-міністра. Подякувати за високу довіру, за відповідний результат. Поки що попередньо, за результатами виборів, мене обрано депутатом Верховної Ради 8-го склика, го якщо не помиляюсь, склика. дуже багато чуток. Дуже багато прогнозів, деякі там доброзичливці вже починають. Загнали мене в вилку. Скажуть: якщо піде в народні депутати, значить зрадив Чернівчан. Якщо не піде, значить взяв 2 мільйони доларів за місце в списку. Повірте, я знаю багатьох людей, які за мною є в списку е Народного фронту. Там дуже багато розумних порядних людей, дуже мало тих людей, які готові дати не то, що мільйон, а десять тисяч євро за місце. Депутата Верховної Ради. І дуже багато розказують про вибір, який переді мною стає. Що з одного боку весною вибори місцеві позачергові. Весною для будь-якої влади вибори проводити не вигідно, тому що місто ще брудне після зими, розбиті дороги, багато проблем: і водоканал, і перевізники, і таке інше. А тут є унікальна можливість на 5 років стати поважною людиною, отримати державні якісь пільги, відповідні знайомства зав'язати серйозні. Але я хочу подякувати тим людям, які просто не допускали думок про те, що я можу так поступити. Я лишаюся в, Чернівча, в Чернівцях, я лишаюся з чернівчанами, е, інакше просто не могло бути. Я розумію, що для кожного чоловіка є поняття відповідальності. В мене є відповідальність перед чернівчанами, виборцями. У мене є відповідальність перед пам'яттю батька. і мене є відповідальність перед самим собою.